Сьогодні близько 8:30 на вулиці Лесі Українки. Муніципальні камери відеоспостереження зафіксували надзвичайну ситуацію. Під час руху автомобіля «Форд» відбулося загоряння у моторному відсіку. Водій зупинився та відкрив капот машини, звідки пустився їдкий чорний дим. Інші учасники дорожнього руху не розгубились та не залишилися осторонь. Десяток людей стрімголов бігли до задимленого мікроавтобусу та за допомогою вогнегасників ліквідували загоряння. Завдяки миттєвій реакції небайдужих кермувальників ніхто не постраждав. Висловлюємо щиру вдячність усім, хто надав допомогу. Також хочемо нагадати усім водіям, що згідно правил дорожнього руху у вашій автівці повинні бути медична аптечка, знак аварійної зупинки та працездатний вогнегасник. Шановні